говорять броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Завершення року ознаменоване підбиттям підсумків пройденого та прийняттям перспективних планів на рік прийдешній. Основний із них – фінансовий закон, за яким житиме держава упродовж 2017 року. Депутати Верховної Ради України новий бюджет прийняли вранці 21 грудня. Далі на черзі – обласні та місцеві фінансові плани. Учора пройшло четверте засідання п'ятої сесії Бродівської районної ради сьомого скликання, на якому депутати обговорили та прийняли бюджет району на 2017 рік. Крім бюджетних питань, обранці розглянули ще 22, серед яких традиційні депутатські запити, звернення та заяви. Прозвітував про свою роботу за рік голова районної ради Євген Швед. Начальник фінансового управління Бродівської райдержадміністрації Тетяна Мартиш проінформувала присутніх у залі про уточнені показники районного бюджету Бродівського району на 2016 рік та про бюджет на 2017. Обговорили депутати оплату праці керівного апарату районної ради і програму фінансової підтримки громадської організації «Бродівська районна спілка родин АТО». Звернення Бродівської районної ради до Львівської обласної ради та голови Львівської ОДА щодо додаткового виділення коштів для фінансування закладів освіти та охорони здоров'я. Інформацію з даних питань висвітлив Євген Швед. На сесії було розглянуто також кілька питань з царини освітньої галузі, доповідав начальник відділу освіти Бродівської райдержадміністрації Микола Сторожук. Обговорили обранці на засіданні внесення змін до цільової програми створення районного резерву матеріально-технічних ресурсів для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій на 2016-17 роки, внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій населення Бродівського району на 2014-16 роки, програму фінансової підтримки Центру надання адміністративних послуг Бродівської РДА на прийдешній рік та програму фінансової підтримки відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно та юридичних осіб райдержадміністрації на 2017. Також було на сесії затверджено районну цільову програму «Молодь Бродівщини» на 2017-18 роки і програму проведення профілактичних заходів проти захворювань, спільних для тварин та людей, серед яких СКАЗ, туберкульоз та інші, на території району на наступний 2017. Більше про сесійні дебати на наступному тижні. А зараз оголошення до уваги голів правлінь ОСББ. Для отримання фінансової підтримки з міського бюджету на проведення робіт у будинках ОСББ у 2017 році головам правлінь об'єднання багатоквартирних будинків міста Броди до 10 січня 2017 року необхідно подати у міську раду заявку у довільній формі, де зазначено адресу будинку, назву об'єднання, види та обсяги необхідних робіт щодо капітального ремонту, їх орієнтовну вартість, суми власних та залучених коштів за підписом голови правління ОСББ. Також головам правлінь ОСББ міста Броди, які отримали фінансову допомогу з міського бюджету у 2016 році, на чергових загальних зборах об'єднання прозвітувати про використання виділених коштів. У день Святого Миколая у райдержадміністрації відбулася чергова нарада, під час якої було заслухано та обговорено питання стану підготовки проєкту районного бюджету на наступний рік. З цього приводу перший заступник голови РДА Володимир Адамець наголосив, що бюджетні сесії в місцевих радах мають пройти до 25 грудня. Про порядок роботи щодо фінансування бюджетних установ у передноворічний період до 29 грудня розказав присутнім начальник управління Державного казначейства у Бродівському районі Василь Кіндюк.
Також під час наради обговорили виконання мікропроєктів у галузі освіти та медицини, спортивну роботу, культурні заходи, стан охорони здоров'я. Щодо останнього, то, як зазначив головний санітарний лікар району Василь Шевчук, за останній тиждень епідеміологічний поріг захворювань на грип та ГРВІ піднявся вище норми та становить зареєстровані 603 випадки проти 353 минулого тижня. 70% серед хворих – це діти до 18 років. Також виступив начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Гащак, який наголосив на необхідності проведення найближчими днями робочої наради з метою врегулювання окремих питань соціального захисту учасників бойових дій та інших категорій населення. В Академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької у Львові відбувся підсумковий святковий концерт народних аматорських колективів Львівської області «Етногенетика Львівщина фольклорна». Учасників та гостей свята вітали голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка і голова Львівської облради Олександр Ганущин. Вони щиро подякували за такий професійний мистецький дарунок. Бродівщину представляли народна хорова капела «Боян», народний ансамбль народної пісні «Криниченька» та народний ансамбль народної музики «Гоп зі смиком». У подяку таланти Бродівщини отримали від голови облради Олександра Ганущина та голови Бродівської районної ради Євгена Шведа квіти та солодощі. Конкурс мікропроєктів Львівської обласної ради. Хто учасник? Громадські організації, ініціативні групи, ОСББ, сільські, селищні, міські ради, ради об'єднаних громад. Пріоритети: школи, садочки, медзаклади, народні доми, освітлення та інші проекти. Бюджет одного мікропроєкту до 400 тисяч гривень. Бюджет мікропроекту – до 50% обласний бюджет, мінімум 5% внесок конкурсанта, чим вищий, тим більші шанси на перемогу. Решта – внесок місцевої ради. Внесок громади – не менше 5% від мікропроекту. Може бути від фізичних осіб, спонсорів, юридичних осіб. Час подачі – з 1 до 30 грудня 2016 року. Умови конкурсу на сайті Львівської обласної ради. Твій мікропроект оцінюватимуть незалежні експерти. Відкритий рейтинг. Ти переможець? Що далі? До 20 березня ти повинен підтвердити внесок місцевої ради, рішення сесії, виконкому. Контактний телефон – код 299807. Львівська обласна рада. Далі про приписку громадян до призовних дільниць. На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу з 3 січня до 31 березня 2017 року оголошується приписка до призовної дільниці Бродівського району Львівської області громадян 2000 року народження. Явці для приписки підлягають усі громадяни, які народились у період з 1 січня до 31 грудня 2000 року включно. Постійно або тимчасово проживають на території Бродівського району, а також громадян старшого призовного віку, які не були приписані раніше. Усі громадяни, яким належить з'явитись для приписки до призовної дільниці, зобов'язані прибути за адресою місто Броди, вулиця 22 січня, 16, у визначений для них час, маючи при собі документи, що зазначені у повістці. Громадяни, які не отримали повістку, зобов'язані прибути за зазначеною адресою до 1 лютого 2017 року, маючи при собі документи, які засвідчують особу.
На підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу керівники підприємств, установ, організацій та навчальних закладів зобов'язані звільнити юнаків, яким необхідно прибути для приписки до призовної дільниці на час, необхідний для проходження приписки, і забезпечити їх своєчасну явку до військового комісаріату. Бродівське відділення поліції Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області нагадує правила користування піротехнікою, аби уникнути неприємностей у період новорічних свят. Наближається новоріччя, зустріч якого ми вже не можемо уявити без феєрверків. Як дорослі, так і діти, затамувавши подих, насолоджуються таким яскравим чудодійством у небі. Але щорічна статистика свідчить, що піротехнічні шоу приносять не лише естетичне задоволення, у разі, якщо їх неправильно застосовувати. Аби уникнути неприємностей та непорозумінь, нагадуємо основні правила. Спочатку інформація для продавців. Діяльність, яка пов'язана із торгівлею піротехнічними засобами, підлягає ліцензуванню, тобто піротехніку мають право продавати лише підприємці, фізичні та юридичні особи, які мають відповідну ліцензію Міністерства внутрішніх справ України. Продавці такої пожежонебезпечної продукції мають мати дозвіл на початок роботи органу державного пожежного нагляду та Держнагляд охорони праці. У зв'язку з тим, що дана продукція включена до переліку продукції, яка підлягає обов'язковій сертифікації, на кожний вид такої продукції у суб'єкта господарювання має бути копія сертифікату відповідності, а також у документах на цю продукцію повинні бути зазначені реєстраційні номери сертифікатів відповідності. Працівники суб'єкта господарювання, які здійснюють продаж піротехнічних засобів, мають пройти відповідну підготовку і мають мати документи, посвідчення, що підтверджують рівень освіти та кваліфікації. Зберігання та реалізація побутової піротехніки може здійснюватись лише у відповідно обладнаних приміщеннях. Правилами заборонено продаж піротехніки на ринках та вулицях, у підприємствах дрібнороздрібної торгівлі, кіосках, палатках, злотків тощо та комісійної торгівлі. Заборонено продавати побутові піротехнічні вироби без захищення захисними ковпачками, плівками або пакуванням з протермінованим гарантійним терміном та без інструкції щодо застосування. І, звісно ж, інформація для споживачів. Застосування побутових піротехнічних виробів здійснюється споживачем відповідно до інструкції, розміщеної на виробі або на пакуванні. Забороняється будь-яка переробка побутових піротехнічних виробів та їх розбирання, використання цих виробів другого і третього класу небезпеки з підпальним пристроєм, а також особам молодшим за 18 років. Такі, що створюють ефекти на висоті або шумові ефекти ближче від 100 метрів від лікарень, церков, дитячих установ, шкіл, будинків перестарілих та інших громадських споруд і житлових будинків використовувати заборонено. Також не варто кидати приведені в дію побутові піротехнічні вироби під ноги перехожим, із вікон та балконів здійснювати феєрверки з дахів будинків та інші дії, від яких можуть постраждати люди чи майно. Використання побутових піротехнічних виробів особами, які знаходяться у нетверезому стані, що є вкрай небезпечним. При поводженні із побутовими піротехнічними виробами не допускається куріння та застосування відкритого вогню. Знищення непридатних побутових піротехнічних виробів споживачем має проводитись відповідно з інструкцією щодо експлуатації від заводу виробника. З 1 грудня 2016 року було підвищено пенсійні виплати у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. У середньому розмір пенсійних сум у районі склав 1550 гривень.
Як проходив перерахунок та котрим категоріям пенсіонерів було збільшено виплати, інформує заступник начальника управління Пенсійного фонду України у Бродівському районі Іванна Крамська. Відповідно до закону України від 25 грудня 2015 року номер 928 про Державний бюджет України на 2016 рік, з 1 грудня прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становить 1247 гривень. Виходячи з нового прожиткового мінімуму, і вже провівся перерахунок пенсійних виплат з 1 грудня 2016 року. Перерахунку підлягали пенсії, розмір яких залежить від прожиткового мінімуму. На 1 листопада мінімальний розмір пенсії був 1130 гривень. В кого був мінімальний розмір пенсії 1130 гривень, з 1 грудня він цим піднявся до 1247. Також піднімається мінімальний розмір пенсії за віком, за наявності страхового стажу 20 років у жінок, 25 років у чоловіків загального стажу, пенсія, яким призначена до 1 жовтня 2011 року. Пенсія, яким призначена після 1 жовтня 2011 року, мінімальний розмір пенсії піднімався за умови, якщо в жінок є страховий стаж 30 років, а в чоловіків 35, тому що з 1 жовтня 2011 року вже помінявся закон, де було передбачено, що для повної мінімальної пенсії необхідно страховий стаж для чоловіків 35 років, а для жінок 30. От така вже і різниця між тими, хто пішов на пенсію до жовтня 2011 року, і тими, хто пішов на пенсію після жовтня 2011 року. Також незалежно від стажу і заробітної плати піднімався розмір, мінімальний розмір пенсії всім, хто отримує пенсію по інвалідності і у разі втрати годувальника. Незалежно, чи особа працює чи не працює, від стажу і виходу на пенсію, мінімальний розмір пенсії не може бути по інвалідності, не може бути менше, як 1247 гривень. А також підлягали перерахунку всі надбавки, які визначаються від величини, в процентному відношенні від величини прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто тут є надбавка як учасникам війни, вдовам інвалідів війни, хто має пенсії за особливі заслуги. Збільшився прожитковий мінімум 1247, відповідно, і збільшилося там відсоточок, там пару гривень цієї надбавки. Пенсія не перераховується працюючим пенсіонерам. Тобто, якщо людина працює, її перерахунок від нової величини 1247 буде проводитися тільки після звільнення з роботи. Працюючі пенсіонери в нас залишилися, пенсії з 1 грудня не перераховані. Ну, напевно, таки назвуть тепер загальні цифри, що на обліку в управлінні станом на 1 грудня перебуває 15 900 осіб. Перерахунки підлягали 14 500 пенсіонерів. Середній розмір пенсійної виплати з 1 грудня зріс на 95 гривень і становить 1550 гривень. Це середній розмір по району. Наш Бродівський район такий низький, скажімо, показник порівняння з цією Україною. Також і збільшилися з 1 грудня видатки на виплату пенсій. І також на грудень місяць, щоб виплати забезпечити виплату пенсії, в пенсійному фонді необхідно 25,5 мільйона гривень на місяць. Це збільшилося на 1 700 тисяч, 1 мільйон 700 тисяч гривень. Ще наголошую, що всі пенсії проводилися автоматизованим способом, і вже в грудні місяці люди, всі пенсіонери, отримали збільшений розмір пенсій. І варто наголосити ще, що в кінці грудня заплановано виплатити половину січневих пенсій. Тобто, хто отримує пенсію десь до 15 січня, так планується її виплати в кінці грудня. От і таке щодо перерахунку пенсії з грудня місяця 2016 року. Ну, ще можна на прикладах розглянути кожен конкретний випадок, щоб було зрозуміло, скажімо, от, наприклад, перше. Жінка вийшла на пенсію в 1992 році, значить загальний стаж 26 років.
Пенсія від стажу і заробітної плати 1130 гривень була до перерахунку. Доплата за 6 років 14 гривень 70, бо раніше обов'язковий стаж для жінки було 20 років, значить 6 років рахується доплата за поднормативний стаж, що становить 14 гривень 72 копійки. І жінка є багатодітною матір'ю, має звання мати-героїня і має ще особливі заслуги в розмірі 452 гривні. Значить, до перерахунку пенсії розмір був 1596 гривень. Після перерахунку мінімальна пенсія стала 1247 гривень. Доплата за 6 років залишилася без змін 14 гривень 72 копійки, оскільки вона рахується в процентному відношенні від заробленої пенсії. І відповідно на пару гривень зросли особливі заслуги. Тому що особливі заслуги є 40% від прожиткового мінімуму. Було 1130 множити на 40%, а тепер 1247 на 40%. Це 498 гривень. І загальний розмір пенсії після перерахунку становить 1759 гривень 72 копійки. В даному випадку підвищення пройшло на 163 гривні. Варто розглянути таку категорію осіб, які мали трошечки більший розмір пенсії. От зараз назву, наприклад, розмір пенсії до перерахунку був 1452 гривні 50 копійок, це вже з доплатою за поднормативний стаж. І оскільки пенсія була трошечки більша, проводилася індексація. Індексація становила 125 гривень 80 копійок. І до виплати людина отримала 1578 гривень. Після перерахунку розмір пенсії збільшився на 117 гривень і став 1569 гривень. Але на рахунок тих 117 гривень зменшилося розмір фіксованої індексації. Фактично в людини підвищення пройшло всередині. Фіксована індексація зменшилася, і вона була 125 гривень 80 копійок, а тепер залишилася 8 гривень і 20 копійок. І в результаті, в кінцевому результаті, після перерахунку, в людини залишилася та сама виплата. Вроді би підвищення і пройшло, але до виплати людина отримала все рівно ті самі гроші, які отримала до перерахунку. Я навела саме таких три приклади, які люди звертаються щодо перерахунку пенсії, скажімо таки, і різні категорії. Але зрештою варто наголосити, що кожна людина перерахунок проводиться окремо від її стажу, від її зарплату. І має значення, і коли людина в якому році і вийшла на пенсію, від тих надбавок, які вона отримає. Якщо в людини є якісь сумніви з приводу того, яку пенсію вона отримує, куди вона може звернутися? Кожен день ми працюємо з 9 до 6 без обідньої перерви. В п'ятницю до за 15:05 на першому поверсі перший кабінет. Крім того, в нас працює гаряча лінія 267-11. Можна звертатися. Те ж саме надамо всім консультацію. По якої категорії населення виникає найбільше запитань? Ну, звичайно, саме більше люди зі села, які працювали в колгоспі, тому що зарплата була маленька, роботи немає, зараз заробітків таких немає. І практично всіх пенсія, мінімальна пенсія, і підняття такого немає. І в категорії ті жінки, які скористалися правом швидшого виходу на пенсію, пішли на пенсію 55 років, а мали вже йти 57,5, 58. Оце рахунок того, що вони скористалися, що за того мінусу, того відсотка, що вони скористалися. І фактично навіть деяких осіб немає мінімального розміру пенсії. Така сама болюча, така сама така категорія людей, які звертаються, скажімо так, незадоволені перерахунком, який відбувся. Ну, варто оголосити, що у нас працює веб-портал пенсійного фонду. Значить, кожна людина може звернутися до нас з паспортом, з кодом. Це буквально до 5 хвилин ми зареєструємо тут же і надамо пароль, де собі людина з дому може зайти через інтернет на веб-портал, може переглянути, чим це добре, може переглянути свій страховий стаж, може подивитися свою заробітну плату, яка є нарахована, з якої сплачено внески, відповідно, може переглянути свою пенсійну справу, розмір пенсії, який її стаж, який в неї заробіток, з чого її розраховується пенсія, ці всі дані висвітлено. Тому що хто має таке бажання, паспорт, ідентифікаційний код, це буквально до 5 хвилин, ми зареєструємо, надамо пароль і кожен собі з дому. Відповідно, можна, в майбутньому планується, що через веб-портал можна буде подати і заяви на призначення, на перерахунок пенсії, можливо подати якесь звернення, скаргу. Все для зручності, скажімо так, пенсіонерів і не тільки пенсіонерів. Що страховий стаж собі варто переглянути сьогодні, щоб знати, чи роботодавець тобі платить повну зарплату, чи з повної зарплати сплачені страхові внески, що в майбутньому буде розраховуватися і пенсія.
Відповідно до рішення 7-ї сесії 7-го демократичного скликання Пенняківської сільської ради від 24 листопада 2016 року на території села Пеняки, вулиця Набережна, 6 Бродівського району розробляється проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою надання її в оренду громадянинові Кирикові Тарасові Івановичу для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Площа земельної ділянки – 0,15 тисячних гектара. Пропозиції приймаються у виконкомі Пенняківської сільради упродовж місяця за номерами 32536 або 32538. В Україні лютує грип. У багатьох областях давно перевищено епідемпоріг та, як наслідок, введено карантин. У районі наразі обходиться без крайніх заходів, хоча, як ви вже чули, хворих немало. Важливо зараз також вжити заходи для запобігання захворюванню. Лікарі радять провітрювати та зволожувати приміщення, вживати багато рідини, вітамінів, уникати скупчення людей і за перших ознак нездужання звертатись за допомогою до фахівців. Також, кажуть учені, вартують уваги перевірені століттями поради народних цілителів. Зокрема, часник визнали ефективнішим за антибіотики. Це заявили науковці університету Коннектикут. Більше того, вчені зауважили, що часник вкрай корисно вживати людям із проблемами в роботі серцево-судинної системи, схильним до застуд та зі зниженою роботою імунної системи. Саме цей продукт зараз є чи не єдиною запорукою здоров'я, коментує Валентин Степаненко, кандидат медичних наук. Організму вкрай потрібна допомога, особливо якщо з'явились перші симптоми застуди. Справа в тому, каже науковець, що кожен зубчик цієї рослини містить надзвичайно багато корисних речовин, завдяки яким набуває лікувальної дії. Зокрема, відомо, що часник багатий на вітамін С. Крім того, є ще й фітонциди, котрі мають протимікробну дію, сприяють продукуванню інтерферону. Також цей продукт багатий на ефірні олії, азотисті речовини, котрі стимулюють роботу імунної системи. Ось чому цей природній антибіотик є корисним при підвищенні ризику застуди, а також коли хвороба поклала вже у ліжко. Варто додати і той факт, що часник позитивно впливає на стан судин, сприяє нормалізації тиску. Зрештою, не дарма наші пращури рятували своє здоров'я саме з допомогою часнику. Вживати його варто 1-2 зубчики щодня, але обмеження є, зокрема, часник не рекомендовано для людей із виразковою хворобою, гастритами, хворобами жовчного міхура та підшлункової залози. Часник не можна додавати до раціону маленьким дітям, але можна вдихати цілющий аромат цієї рослини. Така дія також є корисною для покращення роботи імунної системи. Лікарі радять, якщо перемерзли чи постояли на протязі, внаслідок чого з'явились перші симптоми застуди, допоможуть такі ліки. Приготуйте відвар м'яти, додайте меду, сік чверті лимона та витисніть зубчик часнику. Пити такі ліки треба лише у теплому вигляді на ніч. Дослухайтесь, шановні краяни, до порад лікарів та будьте здорові! На цьому я, Марія Микитюк, прощаюся з вами і зичу вам гарного дня. На все добре!